багатоповерхівки, магазини та готелі. ВКС Росії нанесли масированный ракетний удар по воєнним об'єктам і інфраструктурі ВСУ. Удар по базі найомників. Найомники в обличчі пересічних українців і військові бази у вигляді домівок цивільних громадян. Вони вже змагаються між собою, хто більше з них збреше. Як російська пропаганда бреше про результативність ракетних ударів по Україні і як маскує вбивства цивільних під знищення військових цілей, з'ясуємо далі. Не вірте очам своїм. Після масованого ракетного обстрілу України на минулому тижні російська пропаганда вдалася до своєї традиційної інформконцепції. Бачиш біле, кажи чорне. Тож кремлівські посіпаки просували тезу військового командування, що повітряні сили РФ свою задачу виконали. Було поражено велике кількість об'єктів. Опять же, яких об'єктів? Ми бачимо, що ці удари наносилися именно по военным, по военно-промышленным объектам, то есть ни разу не по гражданским. Наша армия, в отличие от там, террористов из Сахала, например, или украинцев, б'ють в першу чергу, і не в першу чергу, в цілому, тільки по воєнним об'єктам. Що за об'єкти це були, всі ми бачили. Сотні відеодоказів з понівеченими будинками, знищеними авто і людськими жертвами. І самі росіяни, в тому числі, не бажають знати правду і тому читають в основному російські медіаресурси. Оці резонансні прильоти, розпропаганда просто не може не показати і тому висвітлює це все як наслідки нібито роботи української ППО. Це широка російська аудиторія, яку треба переконувати постійно у тому, чому так зване СВО має тривати. І чому, власне, Росія нібито захищається від нібито багатьох мілітаризованих в Україні об'єктів, які можуть використовуватися начебто ледве не НАТО. А з іншого боку, це і українська аудиторія, так само широка, у якої треба посіяти сумнів. А чи дійсно ППО нас захищає? А чи дійсно військові нас захищають? А от щодо роботи власного ППО, розмів воліють мовчати. Хоча саме воно стало результатом вибухів у Білгороді 30 грудня. Про це навіть у Міноборони РФ повідомляли. Та пропаганда таку дрібницю оминула. Сознательно били по мирному центру города, по детям, по людям. Цель была именно мирные люди. Для атаки на Белгород есть только одно определение – терроризм. Об этом на заседании Совета Безопасности ООН сказал постпред России Василий Небензя. Речь идет о преднамеренном, неизбирательном, комбинированном ударе по мирному городу. Ви правильно зрозуміли. Після подій у Білгороді Росія спробувала зробити жертву з себе, а з України – терористку. Ця позиція є взагалі більш виграшною, бо можна викликати таким чином до себе співчуття, можна дійсно апелювати тоді і до міжнародних організацій, мовляв, цивільне населення Білгорода потребує захисту або був вчинений так званий теракт тощо. Показуха в ООН про теракт в Білгороді – це гра на публіку. В інформаційній війні Росія грає наповну, тому залучення своїх людей в ООН до пропаганди – це з їх точки зору абсолютно логічне рішення. Більше того, це багато разів в них спрацьовувало. Під прикриттям удара возмездя російські війська тоді вгатили по Харкову, у центр міста. І знову та сама байка – знищені натівські найманці, військове керівництво. Удары возмездия точно поражают цели. Один из самых мощных российские военные нанесли по Харькову. Российская армия со всей ясностью обозначила цену атаки на Белгород. Высокоточным ракетным ударом по бывшему гостиничному комплексу Харьков-Палас. Але ж готельний комплекс зовсім не колишній, а на момент удару діючий. Проживали там цивільні. Цю інформацію легко перевірити. В інтернеті забронювати номер в готелі міг будь-хто. Спроба шукати в поясненнях росіян хоча б якусь раціональну аргументацію намарна. Чи немає для росіян жодного розмежування військові об'єкти, цивільні об'єкти, які використовуються військовими. Ну, сенсу я не бачу, оскільки все рівно Росія буде продовжувати ту стратегію, яку вона реалізовує. По знищенню, в тому числі цивільної інфраструктури України. З цього Росія розпочала перший тиждень нового року. Знову ракети, численні постраждалі і знову брехня роз ЗМІ про ураження військових об'єктів.
Российские войска нанесли новые мощные удары по объектам и инфраструктуре украинских боевиков. Уничтожен цех по производству беспилотников, который располагался в Киеве. А вже за кілька годин РФ представила свій звіт завданих втрат. У ньому чи не все наявне в Україні озброєння від західних партнерів. І навіть бункер зі знищеними у ньому генералами і заступником Залужного. Але у спринті на фейкомедство тоді перемогла Скабєєва. Вона перша серед пропагандистів повідомила новину про удар по селу Петропавлівка Воронезької області. ЗСУ здійснили терористичну атаку на Воронезьку область. Повідомляють про обстріл села Петропавлівка. Щонайменше 11 людей там загинули. Десяток будинків зруйнований вщент. От тільки удар був завданий армією Росії, як виявилося згодом. Ось така вона карма. Под Воронежем пригремел взрыв из-за падения российского боеприпаса. Ракета летіла в Україну, і, на жаль, атаки триватимуть. Про те, що Росія вдасться до повторних масованих ударів найближчими днями, кажуть і в нашому військовому командуванні. З наближенням морозів ворог ймовірніше намагатиметься нищити нашу енергетичну інфраструктуру. Даніл Снісер, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.